Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак і я професійний музикант. Що ж, товариство, просили у коментах більше українського репу. І просили неодноразово цю пісню, тож зараз ми з вами її поглянемо і відреагуємо, і трошечки я про неї скажу. Посилання на оригінал буде в описі, і текст буде в закріпленому коментарі. Хочу ще сказати, що в мене є ще така штука, називається дудка. Дудка. Будемо трохи дудіти. Я вирішив трошечки додавати якоїсь цікавинки. Не знаю, сподобається вам, напишіть в коментарях. Ні, я десь буду, як прослухаю пісню, десь буду собі ще попутно вишуковувати момент, де можна було би поімпровізувати. І якщо щось з цього вдасться і вам сподобається, обов'язково напишіть в коментарях. Ну що ж, панове, хочу сказати, що ця пісня, можна так сказати, квінтесенція думок українців. Не забудемо і не пробачимо росіянам за їхню агресію. Отож, поїхали, товариство. Не забудемо і не пробачимо. Сковка. Не забудемо і не пробачим. Сонце світить, але не поплачем. Не забудемо і не пробачим. Ради бачить, як горить ваш танчик. Не забудемо і не пробачим. Сонце світить, але не поплаче. Не забудемо і не пробачим. Ради бачить, як горить ваш танчик. Ох, не хотів би бути на Скажу одразу, такий традиційний прийом, але класно використаний. Тобто спочатку ми першу частинку приспів за першим разом ми чуємо, як з мобілки немов грає, так і дійсно було, ми всі спали до 4 ранку. Там можна аналогію проводити, тобто паралель. Ми всі спали до 4 ранку, в 4 ранку бабахнули ракети російська агресія, і тобто ми почули повну потужність приспіву. Що ж, цікаво, динамічно. Їдемо далі. В вашому місті, хоч і на своєму страшно, тут в когось порожньо в місті. Не чекали вас ніде, тут ні в селі, ні в місті. Орки, ваші руки брудні на... Я вас хочу попросити, зверніть увагу на гітару. От в лівому усі в мене грає, вона немов зітхає. Ще більше додає от якраз хвилювання цієї атмосфери, не забудемо і не пробачимо цієї такої трошки трагічної атмосфери. Так, слухаємо далі. Навіть коли руки чисті, тут і друзі, і рідні, і багаті, і бідні. Тут і з пузом, і злидні, всі і золоті, і мідні. І в лютому, і в квітні гинуть і горді, і гідні. І південні, і східні, горять свої двори, сусідні. Діти, діди, від біди нікуди піти. Подивіться так, за начитку. Можна назвати це етно-реп. Тому що Сковка у начитці використовує такі прикраси, які типові для українського фольклору, тобто для манери фольклорної української. Чудово, прекрасно, такі під'їзди, зітхання, все супер. Етно-український реп. Плюс начитку він тут читає дуже емоційно. От, наприклад, також додає такої, знаєте, вся біль, всі переживання, хвилювання, вся печаль в цій начитці. Неймовірно. Плюс ця начитка не є на одній ноті, там проста, як простий реп. Це така, можна сказати, мелодійна начитка, тому що він фактично веде мелодію. Суперово. І також зверніть увагу на цей звук, який робить так пух. На початку кожної фрази, так? Ми чуємо. Завдяки цьому, що на ньому ще плюс багато реверберації навішано, нам здається, що він такий далеко десь, і цей звук один. В принципі, його не треба багато, він якраз розширяє фонограму, розширяє пісню і додає ще більшої атмосфери. Кльово, атмосферно, класно. Слухаємо далі. Лише квіти без води, але від вікон відійди. Кілометрами бінти, ворогами вкриті ґрунти. Кілометрами йти, будем перед тебе перемогти. Усім вам за кораблем, пішли не за тим королем. Рубль падає, як бомба, гривня летить журавлем. Усім вам за кораблем, пішли не за... Ще цікава фішка в цій пісні, я такі деякі фішки буду говорити. Та зазвичай в студії це вирізають, тобто дихання або притишують його. А тут навпаки вставили це дихання, в ритмі пісні вставили, в ритмі цієї начитки. І це ще більше додає хвилювання, більше додає емоційності. Круто, от ще одна така фішка, дуже чудова. Також що я хотів сказати ще?
Да, приспів танчик. Зверніть увагу, що бачимо, як горить ваш танчик. Це так, знаєте, зменшувальна форма. Тобто, по суті, російська армія виявилася не такою вже й великою, просто що вона велика. А насправді це така фікція, а не армія. Ну, звичайно, що шкоди вона нам дає дуже багато, тому що ми, українці, взагалі не збиралися ні з ким воювати. Фактично. А тут, розумієте, 20 років вони готувалися, щоб на нас повномасштабно напасти і проявити оцю свою російську агресію, принести нам руський мір. Не треба нам тут руський мір. Ну що ж, їдемо далі. Тим королем героїв наших ми ніколи не забудемо імен. Не забудемо і не пробачимо. Також хочу звернути вашу увагу, так, відео класно зроблено, синхронізовано зі звуком, хороша, дуже чудова робота, все пов'язано. Також за роботу в студії хочу сказати, що, знаєте, от пісні такого стилю, тобто реп, чи ще щось, вони не вимагають величезної там оркестровки, величезного аранжування, дуже багато інструментів. Тут саме головне, завдяки цим засобам, навіть студійним, зробити оцю атмосферу, тут чітко все зроблено. Також саунд-продюсер і мікшинг-інженер чудово тут попрацювали з бек-вокалами, розкинули їх. Ви чуєте, що іноді співає так, якби двоє з ковки співає, один десь там, другий там. Ну, такі типові прийоми репу. Якщо вам буде цікаво, я побачу вашу, так би мовити, активність під цим відео, там купу лайків, там не знаю, коменти. Я більш детально розберу, приділю увагу, як робляться оці вокали, не забудемо і не пробачимо, і всі інші речі. Так само, як я і казав про дзвін, ми почули дзвін, і дзвін тут дуже часто звучить в пісні, є його удари, і цей дзвін додає якраз важливості і приковує увагу. Це теж дуже важливо. Круто зроблено, здається, з таких мілких звуків, а от круто все в комплексі, класно зроблено. Сонце світить, але небо плаче. Не забудемо і не пробачимо. Радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудемо і не пробачимо. Сонце світить. Також хочу звернути вашу увагу на відео. От відео зроблено в такому форматі, немов як мультфільм. Навіть ми бачимо реальні кадри, але на них накладений фільтр, нібито все промальовано, тому що нам так якби і досі не віриться, що це все відбувається в реальності. Наша така реальність, немов як сон. І ми не повинні ніколи забувати. І оця пісня як постійне нагадування, що не можна. Росіяни то є зло, і потрібно їх перемагати. Світить, але небо плаче. Не забудемо і не пробачимо. Радий бачить, як горить ваш танчик. Навіть якщо скажуть, що буква Z це У, ви повірите, поки ми віримо в ЗСУ. Навіть якщо скажуть борщ, каструлі, це все суп, ви повірите, поки ми віримо в ЗСУ. Руський мір позорить, сам себе позорить, навіть війни. Сука, руки забери від... Ха-ха. Добрий, тут момент був, ще одна фішечка. Зверніть увагу, як С заспівав бек-вокал і Ука доспівав Сковка. І як це в комплексі вийшло з Ука, так? Мір позорить, сам себе позорить, навіть війни. Сука, руки забери від Маріуполя, не твій. Руський цар закони пише, сам нехтуючи біблійні. Світі тиранам не місце, вийди отсюда, розбійник. В небо мрія, що... Вийде отсюда розбійник, типу фраза президента. Їдемо далі. Злетить над вільною Україною, але біль не переболить за тих, хто вкритий землею. В небо мрія, що злетить над вільною Україною, але біль не переболить за тих. Почули на задньому фоні голос вокаліста, ще якийсь такий вокаліст проспівується. О-о-о-о! Такий лейтмотив мрії, відчуваєте, наша мрія, і все-таки він десь там звучить, десь воно у нас є в голові, і все-таки наша мрія обов'язково здійсниться. Віримо в нас, віримо в ЗСУ. Хто вкритий землею. Не забудемо і не пробачим. Сонце світить, але небо плаче. Не забудемо і не пробачим. Радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудемо і не пробачим. Сонце світить, але небо плаче. Не забудемо і не пробачим. Радий бачить, як горить ваш танчик.
Завершення класне. Чому? Тому що він а-а-а і динь, дзвін. Та? І він не залишився на основній ноті цієї пісні, а так якби залишив 3 крапки. Кльово. Я тут почув, де можна вставити дудку, трубу, але я думаю, що такий відкритий звук тут буде не цікавий. А зробимо. Да? Давайте попробуємо, що з цього вийде, скажете. Чи вам подобається, чи ні. Так. О, добре. Чи не забути мене пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Ну, ось так я і поімпровізував. Що скажу за пісню, неймовірно. От Сковка начитує дуже емоційно, дуже тепло. І що саме головне для мене в цій пісні, в тому, що як би не було, скільки переживань, хвилювань, скільки б горя, трагедій тут не було, тут відсутня агресія в цій пісні. От що саме головне. Тут просто впевненість, така чітка впевненість в наші Збройні Сили, чітка впевненість в Україну, в наш народ, в волонтерів, у всіх. Чітка впевненість в тому, що ми переможемо, не забудемо і не пробачимо, і російське зло буде покаране, всі будуть покарані. Кожного злочинця кара знайде. Ну що ж, і щоб це сталося якомога скоріше, я закликаю усіх товариство, підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо волонтерів, підтримуємо всі благодійні фонди, рухи, все, тому що від цього залежить виживання нашої нації. Адже росіяни прийшли нас просто знищити. Тому не даймо їм це зробити, нехай наша українська культура і пісня завжди живе. Також хочу подякувати усім партнерам, усім націям і усім народам, які нас підтримують. Дякуємо вам, для нас це дуже важливо. Що ж, товариство, якщо вам сподобалося, підписуємося і ставимо лайчки. І, звичайно, буду чекати ваші коментарі. Будь ласка, дуже важливо для мене коментарі. Я їх люблю читати, тому будь ласка. Отже, дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у наступному відео. Бай-бай!